Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 лютого. Сьогодні у випуску. Курс на ЄС і НАТО. Як сумчани ставляться до зміни Конституції? 22 випадки захворювання на кір зареєстровано в Сумах з початку року. 5 пацієнтів – діти. Серце до серця. Понад 360 тисяч гривень на обладнання для дітей з вадами слуху зібрали на Сумщині. 334 голоси і Конституція змінена. Парламент ухвалив закон, ініційований президентом, щодо закріплення в Конституції України курсу на отримання нашою державою членства в Європейському Союзі та НАТО. При цьому розміщення іноземного контингенту на українських військових базах заборонене. Чи підтримують перспективу членства в ЄС та Організації Північноатлантичного альянсу сумчани? Дивіться далі. Ну, це єдиний вихід з даної ситуації. Защитить, да, защитить нашу страну от сусіда. І другого варіанту нету. Нравится это, не нравится. Просто старше покоління, оно ще живе епоха СССР, которую уже нужно просто забыть и жить дальше. Сейчас есть, мне кажется, сейчас есть пустота. То есть мы развалили то, что было, и нужно строить что-то новое. Единственное, кто нам поможет, это у кого есть технологии, у кого есть правила, нормы. Это НАТО. В НАТО нет, на европейские, да. Но я не думаю, что НАТО защитит нас от России. Если бы оно хотело помочь чем-то, оно бы уже более активно помогало бы. А так только одни разговоры и все, и обещания. Украинцы должны сами себя защищать от всех внешних и создавать, развивать экономику, восстановить то, что было, сильную и мощную армию. Поэтому только наше счастье в наших руках. Будет какая-то защита хотя бы для нас, иначе же другого ничего не придумает. Европу надо здесь строить, а не идти в Европу. Европа, как сказал оппозиционный, что придет к нам тогда, если мы здесь построим. А пойдем мы туда, мы ее не построим. И НАТО, а что она нам даст, НАТО? Денег больше будем платить только. Свою армию надо развивать, свою, а не НАТО. Конечно. Не надеяться на кого-то. Только там наше спасение. И наши нас, вот этот добрый сосед, удавить. Там все за одного, да? Один за всех и все за одного. А нас потихоньку давлять, чавлять, да? Ніхто. Самі ми проти Росії не попрямо. Тому цей шаг абсолютно правильний. Я вважаю, що ті моменти, які проходять в нашій країні, вони ніякої мірі не способствують нашому ухаженню ні в ЄС, ні в НАТО. І це чисто популістичний шаг нашого правительства і президента, направлений тільки на виграш на виборах, і все. Я прожил полтора года в Германии, и тот уровень, который, а прежде всего социальный уровень, который проповедует Евросоюз, Украина, ну, мое мнение, лет так на 60 отстала. То есть нам надо 60 лет, чтобы хотя бы приблизиться к Польше, ну, лет 20 точно. И то, что нам правительство, вернее, там, ну, президент и правительство говорят, что через 4 года мы будем в Евросоюзе, надо реально смотреть на вещи. Мы не будем в Евросоюзе. Ну, учитывая то, что сейчас такая идет агрессия со стороны России, наверное, это правильно все-таки. Ну, я думаю, что это морально, материально в любом случае поможет. Ну, это спокойно веков была. Ну, организация такая, защитная организация, которая способствовала защите. Народ беспокоилась за народ, защищала народ. А, ну, я думаю, если мы были в НАТО, не получился бы у нас Крым и Донецк, а все было бы нормально. Працівники сумського НВО повертають заборговану заводом зарплату через суд. За цей рік підприємство виплатило людям 6,5 мільйонів гривень, з них 3,9 – в судовому порядку. Юридичний супровід робітникам, які опинилися у складній життєвій ситуації, надали сумські укропівці. Сумське НВО більше року має заборгованість перед працівниками. За допомогою заводчани масово звертаються до Українського об'єднання патріотів.
Завдяки кваліфікованому юридичному супроводу близько 200 працівників заводу повернули зароблені кошти через суд і отримали компенсацію за вимушений прогул. В 2018 році, коли виникла заборгованість у завода перед фрунзенцями, виникло багато політичних партій, деякі народні депутати піарилися на темі і імітували допомогу заводчанам. Але саме за допомогою партії «Укроп» ми сьогодні можемо констатувати, що 3,9 мільйона із тих 6,5 мільйонів сплачених заводом, 3,9 мільйонів гривень – це та сума сплати заводам, фрунзенцям саме за позовними заявами. У юридичному департаменті політичної партії «Укроп» говорять, керівництво заводу навмисно затягує судовий процес. По-перше, вони не дають в суд жодних доказів підтвердження нарахованої заробітної плати. По-друге, вони зовсім не являються на жодне судове засідання, що також суди змушені їх перекладати на іншу дату. По-третє, під час винесення судами заочних рішень вони оскаржують як самі заочні рішення, надсилаючи до суду заяву про скасування заочного рішення, так і подаючи апеляцію. В зв'язку з чим деякі справи у нас тягнуться понад півроку, а люди повинні подавати ще раз і ще раз до суду, в зв'язку з тим, що вони працюють, і заборгованість за цей час зростає. В українському об'єднанні патріотів певні – проблему із заборгованістю сумського НВО неможливо вирішити на місцевому рівні. Через самоусунення державних контролюючих органів партійці звернулися за допомогою до нардепа Олександра Шевченка. Він швидко відреагував, звернувся, розуміючи велич цієї проблеми для міста Суми, звернувся до Державної фіскальної служби, до управління праці. І управління праці оперативно провела перевірку СНВО, виявила, як ми і думали, ряд системних порушень. Це не виплата заробітної плати, але до цього ще і податки, основні податки сплачуються в місті Харкові, податок на землю не сплачується вже навіть дуже давно. І місто Сум виграє тільки за рахунок того, що в місті Сумі створені робочі місця. Без підтримки держави заводчани залишаються з проблемою наодинці, адже на приватного юриста у багатьох людей немає коштів. Як оформити документи та отримати рішення суду на користь людей, знають в «Укропі». 200 мільйонів на сьогодні борг заводу Фрунзе перед працівниками, і держава накладає санкції на цей завод 3,7 тисяч гривень. Тому на сьогодні на державу ми не покладаємося, на сьогодні ми покладаємося на власні сили. Люди повинні розуміти, що в «Укропі» їм безкоштовно складуть позовну заяву, розкажуть, куди потрібно, в який суд звернутися. Укропівці говорять, докладуть максимум зусиль і залучать народних депутатів, аби повернути зароблене працівникам сумського НВО. Як завжди, сумський «Укроп» стоїть на захисті громади міста Суми. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Мешканці гуртожитку по вулиці Супруна, 26, вже кілька років живуть без гарячої води. Із кранів, розповідають люди, тече холодна та іржава рідина. Саме така гаряча вода тече з кранів у гуртожитку 26 по вулиці Супруна. Проте навіть теплою її назвати не можна, говорять люди. Вот побіжала сьогодні така вода, але вона ледяна. Угу. Можна купатися, як в Аполлоні. Це гарячий кран, так? Так, це гарячий кран. Проблема з гарячою водою у цьому гуртожитку не вирішується вже кілька років. Мешканці говорять, зверталися до Сумитеплоенерго. Там пояснили, у будинку несправний бойлер. Постійно відписують тільки листи, що в нас засрані бойлери, там, або їх трудно дуже їм почистити. То ли я навіть не можу зрозуміти, це нам треба міняти ці бойлери, або ж треба виділити з бюджету. Ремонту бойлера, говорять, так і не дочекалися, тому пристосовуються як можуть. Я з дитином живу тут вже скільки років, і, звиняюсь за вираження, дитинок моється в тазики так же, як і я. І це взагалі. Щодо сум у платіжках, розповідають сумчани, то їх нараховують згідно тарифам за гаряче водопостачання. За гарячу воду беруть по повній програмі, повністю всю оплату. За холодну воду платіть, звиняйте, по 255 гривень за місяць. На думку правозахисника, лідера партії «Наші» на Сумщині Олександра Соколова, ситуація спричинена безкарністю монополістів. Боротьба людей за якісні комунальні послуги може тривати роками, адже дієвих механізмів захисту їх прав законом не передбачено.
Единственный возможный механизм защиты прав на сегодняшний день – это предусмотреть на законодательном уровне обязательные штрафы, которые безоговорочно должны вписываться в договора на предоставление услуг. Другого варианта воздействия и влияния на тепловиков я не вижу. Єдина можливість захистити свої інтереси – складання акту претензії. Однак це дозволить добитися лише перерахунку вартості отриманої послуги, а не покращення її якості. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Із початку року у Сумах зареєстровано 22 випадки захворювання на кір. П'ятеро пацієнтів – діти. Що потрібно знати про хворобу та як населенню вберегтися від кору, розповідають лікарі. Щодня по Україні реєструється близько 500 випадків захворювання на кір. З початку року станом на 25 січня в країні від кору померло 6 людей, двоє з них – діти. Аби уберегтися, медики радять вакцинуватися. Специфічних ліків від кору не існує. Єдиним ефективним засобом запобігання розповсюдження захворюваності та попередження тяжких ускладнень і летальних наслідків є вакцинація. У зв'язку з цим закликаємо батьків робити своєчасне щеплення дітям, аби убезпечити їх в цій недузі та її тяжких наслідках. З 10 нещеплених осіб, які контактували з хворим на кір, гарантовано захворіють 9, запевняють лікарі. На сьогодні у Сумах охоплення дітей вакцинацією становить майже 100%. Але імунітет дорослого населення є недостатнім. Через це 80% хворих на кір по області – саме дорослі. Медики радять повторювати щеплення кожні 10 років. Перші симптоми, вони проявляються схожими, як на звичайну респіраторну інфекцію. Це підвищення температури, катаральні прояви, нежить, головний біль, біль в горлі при ковтанні, можливо, там розвиток кон'юнктивіту, сльозотеча. Це все ті симптоми, які характерні для грипу. Висип зазвичай з'являється на 5-6 день. При цьому інфікована людина може передавати вірус за 4 дні до появи висипу і 4 дні після. Сам висип може з'являтися з запізненням або маніфестувати висипом, дуже схожим на алергійний. І, по-перше, починається лікування як алергічного процесу. Але надалі це може бути на третю добу від висипу, все ж таки проявляється характерний для кору, і надалі він має свою етапність. Забезпечення вакциною від кору в місцевих лікарнях, за словами медиків, становить 100%. Захворіти можуть як щеплені, так і не щеплені особи, але відповідно перебіг захворювання буде пов'язаний з тим, чи є щеплення в людини, чи немає. В місті Суми основними госпітальними базами для госпіталізації хворих на кір визначені для дорослого населення. Це інфекційне відділення міської клінічної лікарні номер 4, для дитячого населення це інфекційне відділення міської дитячої клінічної лікарні. Вакцинуватися згідно з календарем щеплень і надолужити пропущені щеплення можуть безкоштовно всі діти і дорослі з груп професійного та медичного ризику – військові, студенти, освітяни та лікарі. Крім того, кожен бажаючий може придбати вакцину і зробити щеплення у лікаря. Роздрібна вартість бельгійського препарату – понад 400 гривень. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. 366 тисяч гривень зібрали волонтери під час щорічної акції «Серце до серця». За ці кошти вдалося закупити якісне медичне обладнання для сурдологічного кабінету Сумської обласної дитячої лікарні. Вже 13-й рік поспіль проводиться благодійна акція «Серце до серця». Завдяки небайдужості жителів Сумщини сурдологічний кабінет обласної дитячої клінічної лікарні поповнився дороговартісним імпедансометром – приладом для діагностики середнього вуха. За 13-ту акцію було зібрано 366 тисяч 30 гривень 17 копійок по Сумській області і закуплено обладнання діагностичного характеру. Прийняло участь приблизно 1200 волонтерів, взяло участь по всій Сумській області, тому що збирає вся Сумська область і закуповується саме в дитячу обласну клінічну лікарню, тому що діти їдуть сюди зі всієї області на лікування і профілактичні заходи. Сумщина посіла 4-те місце за результатами зібраних коштів серед інших регіонів України.
Я також хочу подякувати Крістіні і всім волонтерам. Знаєте, ще хотіла що зазначити, що акція, вона, ну, окрім такої доброї традиції, історії гарної, вона ще таки має мультиплікаційний ефект, тому що окрім прямої дії, допомоги безпосередньо дітям і батькам дітей, вона ще дуже гуртує громаду, дуже гуртує молодь і дуже мотивує молодь. Це майданчик для того, щоб там творчі колективи могли виступити, але вони знають, що коли вони йдуть танцювати, вони танцюють не просто, танцюють для дітей, можуть своїми там щоденними діями, але допомогти цим дітям. Допомогти хворим дітям взялися школярі. 14-річна Аделіна стала кращим волонтером та зібрала найбільшу суму – понад 1500 гривень. Це все почалося ще з мальчику, коли я приходила, дивилася, як дітки там допомагають якось. Мені завжди хотілося до них долучитися, іноді брала трішки більше сердечок, аби самі йти і по дорозі роздавати. І нарешті, коли вже сталася така нагода, я була у 8 класі тоді, мені сказала: «Можете, можеш приєднатися?» Я така, у мене очі загорілися цим ділом. За рік у сурдологічному центрі обслуговується близько 300 дітей. Половина з них мають гострі та хронічні захворювання. Поэтому диагностика в этом плане очень важна. Уточнить диагноз, где конкретно проходит воспаление. Особенно это очень трудно у маленьких детей определить. Такой аппаратуры у нас не было. У нас есть и аудиометры для определения слуха, и вот эхоскрининг есть. Но именно состояние среднего уха отсутствовало. Вот, благодаря фонду теперь у нас такая аппаратура будет, и это поможет нам в плане диагностики и лечения дальнейшего. И также я хочу сказать, что не то поблагодарите жителей Сумщини, що вони нам допомагають в цьому плані. На зібрані кошти пацієнтам сурдологічного центру закупили також логопедичні зонди, набір вушних інструментів та 8 слухових апаратів. У нас зараз не кожного є можливість придбати дорогі слухові апарати. От, і тому ми безмежно вдячні, я думаю, мама зі мною згодиться, фонду «Серце до серця», що допомогли нашим дітям. Це буде допомагати розвитку мови, а значить і допоможе адаптувати наших дітей, навчати, розвивати і адаптувати в суспільстві, в соціумі. А ще б хотіла виразити слова особливої подяки і низький уклін обласному сурдологу Тетяні Федорівні. Заступник голови облдержадміністрації говорить, вирішується питання залучення для акції бюджетних коштів. На жаль, законодавець не дає нам багато можливостей, це і депутатські кошти, ми сьогодні не можемо, на жаль, ще залучати. Тому ми подали пропозиції щодо внесення змін до деяких нормативних актів з тим, щоб сільські, селищні, міські ради могли б долучатися, це був би такий консолідований бюджет. І відтак могли б більш серйозні питання вирішувати, тобто десь там могли б замахнутися на мільйони і вище. В принципі, це все нам під силу з такими волонтерами. Я пишаюся, що дотичні до їх, вони найкрутіші і ті, які вони сьогодні дають приклад для всіх інших. Вже 2 квітня стартує 14-та акція. Цього разу кошти збиратимуть для кардіологічного відділення. Минулого року, коли акція «Від серця до серця» пройшла, і, як ми сказали, вже було долучено, що багато зроблено для офтальмологічного кабінету, для офтальмологічного відділення. В цьому році ми зробили операційну для офтальмологічного відділення. І ця операційна вперше, її не було, вона створена. А разом ці зусилля «Від серця до серця» та робота нашої влади, яка приділяє нам таку велику увагу, вона разом дуже покращила допомогу. Такого не було, щоб ми приходили з якоюсь проблемою, задавали якісь питання, а нас не чули. Я вам дуже-дуже вдячний. Вам спасибі за небайдужість. Дякую. Лікарі та волонтери закликають жителів Сумщини бути небайдужими і долучатися до доброчинної справи. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. $10 000 забрали, 20 гривень залишили. У Сумах поліція розшукує жінку, яка обікрала пенсіонерку, назвавшись соцпрацівником. Молода жінка зустріла Лідію Крилівну на вулиці. Мовляв, соцслужба збирає перелік продуктів, яких потребують літні люди. Заяву на харчовий набір від держави запропонувала написати вдома у пенсіонерки. Наступного дня сумчанка перевірила заощадження і не дорахувалася 10 000 гривень. Разом з готівкою зникла банківська картка. Отут лежала велика сума – 6 тисяч, а тут – чи двічі, в общем, а тут – 3 тисячі. І це вони тут у мене були, отак.
сотня, 50, 20, десятки і рублі. Оце що тільки осталося, да? По гривні? На хліб поставили 20 гривень. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Поліція вкотре звертається до пенсіонерів із проханням бути обачними. Зателефонуйте до компанії, уточніть, чи дійсно працює у них така людина. І тільки потім вирішуйте, пускати вашого візитера до хати чи до квартири, чи ні. Будьте обережні, будьте обачні, будьте виважені, і вам не прийдеться бути жертвою злочину. Тріумфальний початок. 6 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей привезли із міжнародного турніру в Румунії каратисти сумського клубу «Прогрес». Говорять, успішний старт нового сезону обов'язково стане запорукою їх подальших перемог. Що таке карате і як виховують чемпіонів у Сумах, дізнавалися наші кореспонденти. Прогрес! Саме так мотивують і надихають вихованців у карате-клубі «Прогрес». Тут не чуток знають. Чемпіонами не народжуються, ними стають. Подіумам і медалям передує копітка робота. Сложно, мабуть, тим, кому це не подобається. Якщо ти горіш, якщо тобі це подобається, то тобі ти вникаєш, і нічого складного насправді в цьому немає. Тут момент просто, треба розуміти, що ти працюєш з дітьми, і нормувати нагрузку потрібно, потрібно вміти заінтересувати. Ну, у нас тренера з цим всім справляються, тому є результат. За 5 років існування карате-клуб «Прогрес» виховав чимало професіоналів. Членів збірної України – чемпіонів різних рівнів. Сьогодні у 5 філіалах по місту Суми в клубі «Прогрес» займається 430 спортсменів віком від 4 до 40 років. Ця красуня із дивним ім'ям Жасмін – майже профі в карате. Попри юний вік, а їй лише 7,5 років, вона має чимало титулів. З останніх міжнародних змагань теж приїхала з медаллю – за перше місце. Дівчинка говорить, карате – не лише можливість набратися досвіду, а втілення дитячої мрії. Просто в дитинстві мене сильно обіжали, і я хотіла в 3 годика на карате, а мама хотіла записати мене на бальні танці, але я твердила їй тільки карате, а мама не знала, откуда я його взяла. І яка у тебе мечта? Стати чемпіонкою міра Олімпійської. Тренуйся з кращими, ставай сильнішим, досягай спортивних вершин. Під таким девізом проходять тренування в клубі. Системність, наполегливість, бажання бути кращим. Саме за таких умов, говорять тренери, народжуються чемпіони. А змагання – це підсумок роботи. Минулого тижня команда клубу з 11 спортсменів взяла участь у міжнародних змаганнях у Румунії – Трансильванія Гран-Прикс. Турнір був організований дуже добре, тобто нас, як тренерів, це все устроїло. Много представників стран було, багато учасників, дітвора себе показала на цьому рівні дуже добре. Тобто виступили і дуже хороший результат привезли. 6 золотих, 3 срібних та 8 бронзових медалей. Такий результат сумських каратистів клубу «Прогрес». Більшість дітей перший раз стартували на соревнованиях такого рівня, тобто міжнародного, і, в принципі, за границею. Тому ми мали дуже велику моральну відповідальність. І дуже сильно переживали. Ну, все одно справилися зі своїм волненням. Ми зі своєї сторони всячески старалися цьому способствувати, психологічно дітей підтримати, тому що самі в цій каші варимося вже багато років і знаємо, що це таке. Тренери Андрій Панченко і Артем Лустенко теж брали участь у змаганнях і вибороли в ката друге та перше місця. Всі 9 юних вихованців клубу також приїхали з нагородами. Я многому научился на этих соревнованиях, сделал для себя выводы, и на следующих соревнованиях в Харьков Open я буду исправлять свои ошибки и показывать лучший результат. В Румынии как выступил? Хорошо, два первых места занял. Это надо удовольствие на соревнованиях. Не важно, що ти проіграв або виграв. Саме головне, щоб ти був рад, що ти поучаствував в цих соревнованиях. Успішний старт нового сезону, впевнені тренери клубу «Прогрес», обов'язково стане запорукою подальших перемог. Вже цими вихідними проведуть кубок клубу. А за тиждень на спортсменів чекає міжнародний турнір «Харків Оупен». Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. До зустрічі!